Добрий вечір, 19-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі про таке. Під Широкіним триває бій. Ворог укріплює свої позиції вздовж фронту. Борітеся, поборете. Країна вшановує пам'ять великого Кобзаря. Нацбанк випустив в обіг нову купюру номіналом 100 гривень. Який вигляд має банкнота? Російсько-терористичні війська грубо порушили мирні домовленості. З 9:30 ранку на Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіне терористичні банди розпочали штурм позицій сил АТО. Використовуючи 120-міліметрові міномети, танки, піхотні підрозділи, окупанти намагаються витіснити наші підрозділи з селища Широкіне. Українські військові перебувають на своїх позиціях і відбивають атаки. Станом на 18:30 бій тривав. Штаб оборони Маріуполя у Фейсбуці повідомив, що проросійські бойовики не відвели від лінії розмежування в районі Широкіного 120-міліметрові міномети. Україна не буде повністю відводити техніку від лінії зіткнення. Про це заявив спікер штабу АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, зараз українські військові чекають, коли ворог також доведе, що він дійсно відвів важке озброєння у певні райони. За словами Лисенка, повністю оголяти передній край наша армія не збирається. Українська сторона здійснила 4 етапи відведення важкого озброєння під наглядом представників ОБСЄ із залученням і при присутності українських та іноземних засобів масової інформації. Ми очікуємо, що ворожа сторона також зробить подібний крок, але ми поки що не отримали підтвердження, що ворог також відвів важкі озброєння. Просто оголяти передній край ми зараз повністю не будемо і чекаємо, коли ворог також доведе те, що він дійсно відвів важке озброєння у визначені райони. Натомість противник відновлює боєздатність своїх сил і намагається розвідати бойову обстановку та позиції українських підрозділів. Проводить накопичення зброї, боєприпасів та військової техніки вздовж лінії розмежування. Як повідомляють у штабі АТО, спостерігається активізація діяльності диверсійно-розвідувальних груп бойовиків на Луганському та Донецькому напрямках. Загони російсько-терористичних військ оснащені тепловізорами, засобами нічного бачення та прицілювання, що дозволяє їм ефективно діяти вночі. Росія активно допомагає своїм найманцям, здійснюючи постачання зброї та боєприпасів залізницею. 8 березня російське терористичне угрупування обстріляли позиції сил антитерористичної операції 40 разів. Найбільш неспокійною залишається обстановка на Маріупольському, Донецькому та Артемівському напрямках. Також сьогодні вночі було нанесено 2 артилерійських удари по українських позиціях в районі населених пунктів Опитне та Авдіївка і ще один артобстріл безпосередньо по Авдіївці. Інвестиційний потенціал Києва представлять на міжнародній виставці «Мірім-2015», яка проходитиме з 10 по 13 березня у Каннах. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на прес-службу Київського інвестагентства. Українська делегація на чолі з київським міським головою Віталієм Кличком представить 22 проекти. Зокрема, найбільший план в галузі нерухомості, що отримав назву «Промисловий вузол Київська бізнес-гавань». Його хочуть побудувати у Деснянському районі столиці, де співпрацюватимуть низка заводів, фабрик, промислових комплексів та логістичних центрів, йдеться у повідомленні. Окрім того, на виставці представлять програми транспортної інфраструктури, медицини, енергоефективності, а також IT-проекти Smart City. Відсьогодні Нацбанк вводить банкноту нового зразка номіналом 100 гривень. Її дизайн представили 2 місяці тому. Банкноти будуть в обігу разом з купюрами старого зразка. Новий елемент захисту – віконна захисна стрічка, частково введена у товщу паперу. Під різним кутом на ній можна побачити зображення числа 100 і графічного знака гривні. На банкноті також є оптично змінний елемент спар, що під різними кутами міняє кольори із золотистого на зелений. На вулиці Газопровідні будівельники поновили демонтаж гаражного кооперативу та готують нову ділянку узбіччя під дорожнє полотно. Повністю завершити спорудження вулиці обіцяють до кінця весни. Ескаваторами, бульдозерами та вручну розбирають гаражі. Тут проходитиме тротуар та ще 2 смуги дороги. Втім, власники критої стоянки авто звільняти територію не поспішають. Мовляв, такої широкої вулиці тут не треба. Окружно її зробили. Це просто була
подъездная дорога. Люди всю жизнь влаживали деньги, а теперь вот надо пол гаража разобрать. Не згодні з власниками гаражів водії, кермувальники на реконструкцію дороги покладають великі надії, адже нині газопровідну саркастично називають найкращою вулицею. Найкраща вулиця в світі, мабуть. І вже багато-багато років. Ужасно, ви що не бачите? Десь вони давно ремонтують дорогу, латають іноді. Чекають на реконструкцію і пішоходи, адже скільки існує вулиця, про тротуар ніхто і не чув. Не дуже добре йти грязь збирати. Звісно, потрібен тротуар. Тут, звісно, потрібен. Тут скільки зараз? Це дачний участок, але дуже багато людей живуть тут. Дуже багато. Пісок, щебінь та глина, подушка для тротуару вже готова. Під нею сплять колодязі для електрокабелів. Адже ліхтарі, що їх вже встановили вздовж нових смуг, до електрики ще не приєднані. Місць світло повинно покласти туди до опор освітлення, положити мережі, і ми зробимо повноцінний тротуар, де можна буде і вільно пересуватися. При сприятливих погодних умовах покладемо другий шар асфальтобетонного покриття на цьому участку, де ми зробили, і скинемо туди рух транспорту, і приступимо до другої половини, яка була раніше. Там необхідно нам буде встановити новий борт, поставити зливоприймачі. Зробити повноцінну дорогу. Новою вулицею можна буде проїхатися уже наприкінці травня. Дорогу обіцяють відкрити на День Києва. Богдан Бриненко, Юрій Росовхай, телеканал Київ. Над скульптурою Їжачка в тумані на вулиці Рейтарській знову познущались вандали. Спиляли вузлик, який Голкастий тримає в лапках. Як повідомив виданню «Сьогодні», співавтор проєкту Федір Баландін, останній раз Їжачка лагодили рівно рік тому. Для нього зробили 3 запасних вузлики, той, що вкрали, був останнім. На думку Баландіна, таких неприємностей зазнає скульптура через сусідство з МАФом, біля якого часто збираються любителі оковити. Автори «Їжачка в тумані» збираються перенести фігурку в інше місце, де буде камера відеонагляду. На територію біля адміністрації президента у Києві з боку вулиць Інститутської та Лютеранської обмежили прохід, щоб забезпечити охорону громадського порядку. З обох боків вхід охороняють бійці Нацгвардії, а пройти можуть тільки співробітники адміністрації та мешканці, які мають реєстрацію на вулиці Банковій. Правоохоронці ситуацію не коментують та направляють до прес-служби МВС. На Банковій там нічого нового особливого, принаймні поки що у нас таких нема повідомлень. Але там йде безстрокова акція біля Національного банку України. Можливо, в зв'язку з тим там якесь часткове перекриття. Якщо буде якісь нові там повідомлення на сходження, то ми на сайті проінформуємо. А сам президент Петро Порошенко вручав Шевченківські премії у Національному музеї Великого Кобзаря. Лауреатами стали поет Юрій Буряк, який у книзі лірики «Немертве море» осмислив здобутки багатьох поколінь українців впродовж століть. Художник Микола Компанець, класик сучасної графіки, створив яскраві образи до творів Івана Котляревського, Тараса Шевченка, Лесі Українки та Миколи Гоголя. Серед лауреатів Костянтин Москалець, письменник і літературний критик, який у книзі «Сполохи» самобутньо розкрив творчість Василя Стуса, Оксани Забужко та інших відомих письменників. Цьогоріч розкрився образ Кобзаря у виконанні актора Петра Панчука. Під час церемонії президент заявив, що сучасна культурна політика стане зброєю у боротьбі з ворогом і інструментом для реформ. Новітню українську культуру творять мистецькі сотні, активісти в соціальних мережах. Нове явище, яке на сьогоднішній день дуже чітко відображає ті процеси, які відбуваються зараз в країні. Я думаю, що буде дуже важливо, якби ми побачили їх і підтримали їх. І переконаний, що модерна політика стане і зброєю для перемоги над ворогом, і інструментом для реформ. А ще президент зазначив, що йому сподобалась ініціатива поетичного радіомарафону, який називається «Шевченко мобілізує», який проводить Національна радіокомпанія України. І 18-годинний радіомарафон під назвою «Шевченко мобілізує» триває. Він присвячений дню народження Великого Кобзаря. Прочитати вірші у прямому ефірі прийшли воїни АТО, волонтери, митці і очільники держави. Кожен з них цитує ті рядки, які йому найбільше припали до душі. Рука на серці, на вустах гімн України. Так у студії Національного радіо розпочинається марафон. До українців звертається патріарх Філарет. Тарас Григорович сказав, борітися – поборити. А для того, щоб боротися,
треба бути впевненими у своїй перемозі. І ми впевнені, що ми переможемо. На сцені світлини військових і навіть портрет Шевченка у касці. Нині слова Кобзаря про вільну і незалежну Україну актуальні як ніколи. Тому закономірно, що марафон назвали «Шевченко мобілізує», а прочитати вірш прийшло чимало бійців. У цьому марафоні взяли участь більше 100 військовослужбовців наших Збройних сил. Це і учасники АТО, це люди, які пройшли пекло, вогонь, люди поранені, люди нагороджені державними нагородами. Серед них курсант Одеської морської академії. Він став відомим українцям, коли у захопленому росіянами Нахімовському училищі у Севастополі разом з товаришами відмовився шикуватися під гімн держави-агресора і заспівав рідний український. Коли ці всі події почалися, неприємні для нас, ми просто вийшли, і один з моїх товаришів подав ідею, і ми дружно її підтримали, вийшли, просто там дивилися, от і все. Тоді хлопця боляче вразила зрада колишніх побратимів, які перейшли на бік Росії. Свої почуття цього дня він висловив словами Шевченка. І мертвим, і живим, і народженим землякам моїм, моє послання. Розумієте, там тема доволі таки актуальна, коли людина намагається покинути власну батьківщину в пошуках чогось найкращого. Ну, ви розумієте, про що я. Поряд з військовими і очільники держави. Міністр фінансів читає вірші Шевченка, близькі серцю, українською та англійською. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твої, Богдане, не так воно сталося. Москалики, що зустріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж лають. Міністр соціальної політики знайшов рядки, які мають стати вказівником роботи підпорядкованому йому міністерству. Прочитав вірші і досі сниться. В вірші присутня і дитина, і мати, і дід. Міністерство соціальної політики якраз і опікується, ну, скажімо так, кожною людиною від моменту народження до останніх днів. Арсеній Яценюк хотів прочитати вірш, який би вселив надію українцям, тому обрав «Борітися, поборете», який цитував полеглий на Майдані Сергій Нігоян. Хотів би зачитати той уривок з Кавказу, який також завжди боровся проти темної імперії за свою свободу, той уривок, який надихає, і той уривок, який дає впевненість у нашій праведній боротьбі. Марафон триватиме до півночі. У ньому візьмуть участь сотні людей, які прагнуть того, що і Тарас Шевченко понад століття тому – волі українцям і Україні. Світлана Жайрунок, Денис Овсянніков, телеканал «Київ». Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця» з Іриною Главацькою. Нарешті з'явилась Ірина, радий тебе вітати. Отже, хто в гостях і про що будете говорити? Вітаю, Олексо. Першим сьогодні у гості до програми «Столиця» завітає народний депутат України Вадим Денисенко. І з ним будемо говорити про українські суди. Чи будуть доведені до кінця справи суддів, які виносили неправомірні рішення під час Майдану? Як просувається судова реформа в Україні? І чи зрештою зможе вона забезпечити право українців на справедливий суд? Про це і не тільки, уже зовсім скоро. Долучайтеся. Олексо. Спасибі, Ірина. Вдалого ефіру. В мене все на цю годину. Далі спорт. А наступний випуск о 21-й. Вітаю вас, шановні друзі. Київське «Динамо» здобуло важку перемогу над «Олімпіком» у 16-му турі української прем'єр-ліги. Маючи чисельну перевагу в одного гравця протягом більшої частини матчу, киянам вдалося вирвати 3 очки лише на останній хвилині компенсованого часу. Врятував команду Реброва від повторення результату першого кола молодий Микита Бурда, реалізувавши кутовий. Кияни провели не найкращий свій матч, проте потрібний результат все ж таки здобули. Кадрові проблеми, незадовільна якість газону Олімпійського не дозволили команді Реброва показати швидкісний футбол, а тому ставку було зроблено на контроль м'яча і такі англійські заброси у штрафний суперника. Що стосується Олімпіка, він намагався грати у свій футбол, але 40 секунд не вистачило, аби досягти мети.
Это просто отвратительное поле. Конечно, вы сами видите, что «Динамо» строит свою игру на комбинационных действиях каких-то. Мы пытаемся разыгрывать мяч, пытаемся создавать какие-то атаки. Но на таком поле что-то создавать, наверное, проще всего просто давать длинную за спину и бороться. Наверное, для нас такое поле абсолютно неприемлемо. И я абсолютно не знаю, какое поле на Банниково, но я благодарен, что «Олимпик» согласился играть здесь. И действительно, при поддержке наших болельщиков мы вырвали эту игру. Для любой из команд украинской премьер-лиги «Динамо» есть серьезный раздражитель, и одно название «Динамо» уже само собой подразумевает, ну, запредельный настрой на игру. Поэтому ребята понимали, насколько будет тяжелый матч, поэтому все к этому готовились. Плюс мы понимали то, что все-таки «Динамо», игроки «Динамо», у них тоже плотный график, ребята подуставшие, мы хотели на этом сыграть. Поэтому для того, чтобы сыграть, мы хотели завести темп, активно идти так же самое в атаку. И это был наш план на игру. В принципе, у нас это получалось, но немножко не хватило, возможно, мастерства, возможно, организации, уверенности в себе. Окрім київських динамівців, у завершальний день 16-го туру перемоги змогли відсвяткувати Ворскла і Дніпро. Підопічні Василя Сачка вдома не мали особливих проблем з Говерлою, а дніпропетровці у Львові забили швидкий гол карпатам і змогли втримати переможний рахунок. Волинь запорожніх трибун розійшлася миром з чорноморцем. Київські динамівці зміцнили лідерство у турнірній таблиці. Їхня перевага над Шахтарем складає вже 7 очок. Дніпро після перемоги у Львові також веде боротьбу за місце у Лізі чемпіонів. Решта команд перебувають на значній відстані від чільної трійки. Хоча боротьба за четверте і п'яте місця теж має сенс, бо це зона Ліги Європи. Ну що ж, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Хай щастить.